На автошляху між Краматорськом та Слов'янськом сталася перестрілка між військовими та поліцейськими. І хоч стріляли у повітря та обійшлося без поранених, справа набула широкого резонансу. У чому справа, розповів головний поліцейський Донецької області В'ячеслав Аброськін. Принесення служби сотрудникам поліції Краматорського відділу поліції було встановлено автомобільний транспорт, яким управляв мужчина в форменій одежді, в камуфлірованій. Документів при собі ніяких не оказалось. При осмотре машины были обнаружены значительное количество боеприпасов. При вызове следственно-оперативной группы на место происшествия для составления протокола осмотра места происшествия данный гражданин вызвал для участия в осмотре своих товарищей. В результате к месту остановки этого транспортного средства подъехало значительное количество людей, которые находились в камуфлированной одежде, которые стали угрожать сотрудникам полиции. Один из прибывших людей нанес удар автоматом в область головы сотрудника полиции. И сотрудники полиции Донецкой области вынуждены были сделать предупредительный выстрел в воздух. В результате другая сторона также начала производить выстрелы в воздух. На місце негайно прибули групи швидкого реагування, керівництво Краматорського та Слов'янського відділу поліції та прокуратура. Конфлікт вдалося врегулювати, розбиратися буде слідство. Проте у поліції зазначають, що і військові мають розуміти відповідальність за перевезення зброї без документів, а також повинні виконувати законні вимоги поліції. Напад на співробітників Краматорського відділу поліції задокументований. Також розпочати службове розслідування. Справою займається прокуратура.